прямому ефірі новини. Вітаю вас сьогодні у випуску. Перший летальний випадок від коронавірусу на Вінниччині. Вінницькі рятувальники вчора та сьогодні 18 разів виїздили на гасіння пожеж в екосистемах. Великодні кошики для нужденних розвезли вінницькі волонтери. Перша смерть від коронавірусу на Вінниччині. Померла 79-річна жінка, мешканка Калинівки. Вона тривалий час перебувала на апараті штучної вентиляції легень. Цю інформацію Суспільному підтвердила головний державний санітарний лікар Валентина Зайцева. Відомо також, що жінка перша в районі захворіла на коронавірус. Сталося це 8 квітня. Спочатку її лікували в Калинівській центральній районній лікарні, а згодом перевели до першої Вінницької міської лікарні. Померла жінка в ніч суботи. На неділю поховають її у селі Сальник у понеділок. Про це Суспільному повідомив очільник громади Андрій Вовк. Сальник – це її мала батьківщина. В Сальнику проживають її два сини. Могилу сьогодні викопали, а завтра зранку труна буде оброблена. Хлопці з ритуальної служби в спеціальних костюмах перетранспортують її до нас Сальник, і вона буде похована. З рідних буде присутній один син, тому що другий син на самоізоляції знаходиться, племінниця, внучка. Рідних буде мінімум. Наразі на Вінниччині зареєстровано 535 підозр на COVID-19. У 330 випадках виявлено коронавірус. Одна людина померла, 22 одужало. Вінниччина та ще 6 областей України не надали інформацію про тестування на COVID-19. У Вінницькому центрі пояснили це необхідністю дати перерву обладнанню. Нові зразки на тестування зарядили о 7 ранку, і вже є інформація про 8 нових зафіксованих випадків. І до інших подій. 16 гектарів площ в екосистемах вигоріло за добу на Вінниччині. 19 квітня пожежники 15 разів виїздили на гасіння, розповіла Суспільному речниця надзвичайників Оксана Скришевська. Три пожежі гасили вже сьогодні. Ймовірна причина даних пожеж – це необережність вогнем невстановлених осіб. Варто зазначити, що вже сьогодні з 8 ранку наші бійці тричі виїжджали на аналогічні пожежі у Вінницькому, Томашпільському та Тиврівському районах. Вже полум'ям знищено понад 4 гектари сухої рослинності. З початку року на території нашої області зареєстровано 891 пожежу, знищено 978 гектарів землі сухої рослинності. До ліквідації даних пожеж також з початку року залучено 4017 чоловік особового складу та 943 одиниці техніки. На гасіння пожеж до Житомирщини вирушили 40 лісівників з 11 держлісгоспів Вінниччини. Про це Суспільному розповів речник підприємства Станіслав Вовк. Ми, лісівники, працюємо на важливих ділянках, де не проходить ніяка техніка. Вони хлопушками при допомозі спеціальних розпилювачів води гасять полум'я, гасять оту суху лісову підстилку, яка горить суцільним кількакілометровим фронтом. Тому там потреба в людях надзвичайно велика. І до інших подій. 50 великодніх кошиків та понад 100 гарячих обідів для багатодітних сімей, людей з інвалідністю та похилого віку приготувала сім'я вінницького атовця. Олександр Свідовий каже, запропонував дружині Надії допомогти нужденним. Вже місяць, двічі на тиждень разом з волонтерами вони готують комплексні обіди. Сьогодні частували людей ще й великодніми наїдками. Олена Карпівська розповість більше. Надія Кузніцова та її подруги на кухні з 8 години ранку. Сьогодні мають приготувати понад 100 обідів для багатодітних сімей, людей з інвалідністю та похилого віку. Сьогодні розсольник, картошка пюре, риба смажена в ананасах і салатик. Страви розливають та насипають в одноразовий посуд. Надія розповідає, аби зробити приємний сюрприз до великодніх свят, приготували також 50 кошиків. До складу, якого входить обов'язково пасочка крашеночки, домашня ковбаска, шинка, сирний рулет, рулет з фартушка,
помідорка, огірочок і фрукти, банан, апельсин, ківі. Складали їх з 5-ї вечора до 3-ї ночі, кілька годин для сну і знову на кухню. Нам Вова за той дух своєю командою виготовили, привезли 50 наборів. Це пасок і крашенок, і плюс солодощі, і водичка. А ось м'ясні страви Надія випікала разом зі своєю командою кухарів. Якщо брати з самого початку, з першого якби старту, ну, майже тиждень. Це заготовка м'яса, мариновка, начиняли колбаси, це все запікали. Надія на питання, яка подяка для неї є найкращою, відповідає зі сльозами на очах. Просто ті слова, це просто коли люди от телефонують, ці бабулі, дідушки, і ці слова подяки, ті молитви, які вони читають в телефон, це є саме більше винагорода. Спасибі, Надія, дай Боже здоров'я всім вам. І гарних свят, щоб там не було, ну, хай буде гарне свят. Пофасовані страви розбирають волонтери, це водії з дорожнього контролю Вінниця. Вони допомагають розвозити їжу. Окрім гарячих обідів, є солодощі та вода. Ініціатором такої допомоги став чоловік Надії Олександр. Я був в АТО, трошки я надивився на, як люди бідують, як воно тяжко. А то, як у нас зараз склалася така ситуація, ми подивились новини, ну, видно, що люди пожилі такі, от як дідушка з бабушкою, що вони не можуть вони вийти. І в них немає нікого, що до них хтось прийшов, приніс. Ну, ми вирішили, ну, хоч якось допомогти приготувати безкоштовні обіди. І такі обіди розвозять двічі на тиждень. Спершу готували за власні гроші, потім долучилися благодійники. Вам маленький подаруночок, великодній кошечок. Смакуйте, це дуже шайман. Ну, да, дивіться, це вам водичка, така водичка, така вам. Ага. І спочаємо вам, звичайно, водичка. Подружжя каже, після завершення карантину будуть продовжувати готувати та розвозити обіди тим, хто цього потребує. Олена Карбівська, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця. Творча майстерня, вивчення іноземних мов та заняття фізкультурою онлайн. Підлітковий клуб за місцем проживання «Вінсмарт» проводить гуртки для своїх вихованців в мережі інтернет. Аби діти не нудьгували під час карантину, педагоги і організатори презентують відеоуроки. Детальніше – Наталя Колодій. Привіт, друзі! Сьогодні з вами ми будемо робити такого пасхального кролика. Педагог-організатор центру «Вінсмарт» Анна Воронюк проводить творчу майстерню. Каже, такі відеоуроки записує на телефон кілька разів на тиждень. Розповідає дітям, як покроково майструвати поробки. Ми намагаємось завжди знайти щось нове, цікаве, не таке, як в школі, і щоб дітям було цікаво і урізноманітнило їхній цей час на перебування на карантині. До творчості долучаються і батьки, каже Анна. Фотозвіти готових робіт діти надсилають вчителям у Viber. А це керівник гуртка «Футбол» Максим Ясюк. Цьому виду спорту дітей у центрі «Вінсмарт» навчає 2 роки. Нині гурток відвідує 40 вінничан віком від 6 до 14 років. Під час карантину тренує команду онлайн. Максим Ясюк додає, підтримувати гарну фізичну форму можна вдома. Аби зацікавити своїх вихованців, організовує спортивні челенджі. Існують певні вправи на координацію руху, на контроль м'яча. Достатньо місця 2 на 2, м'яч 2 на 2, виконуються вправи. Тим більше, що діти вже підготовлені. 25 вправ з м'ячем. Кожного дня мають вивчити 3 нових вправи. Викласти мені відео, хто перший дойде до 25, отримує кубок заохочення і марш великий. Домашнє завдання від тренера виконує 6-річний Нікіта. Гурток хлопчик відвідує 1,5 року. Окрім фізичних вправ, вдома тренується з м'ячем. Тренер дає завдання, записує в нашій групі, вайбер кидає. Ми вдома виконуємо це і записуємо на відео. І відсилаємо. Вдома ми виконуємо вправи на гнучкість, обов'язково на фізичне навантаження робимо, на прес, на спинку, на ніжки. Очільниця міського відділу молодіжної політики Юлія Мончак розповідає, підлітковий клуб «Вінсмарт» проводить онлайн-заняття із іноземних мов. Було і від наших вихованців, що вони не хочуть покидати свої гуртки і як це зробити так, щоб вони їх могли відвідувати. Звичайно, ми пішли на зустріч. Всі наші педагоги-організатори, керівники гуртків проводять або через Фейсбук, є у нас чати в
вайбер-чат, тобто дехто в телефонному режимі проводять всі заняття. Онлайн-заняття в центрі Вінсмарт триватимуть до завершення карантину, говорить Юлія Мончак. Наталя Колодій, Вадим Новичак, новини на Суспільному, Вінниця. Наразі це вся інформація. Дякую, що залишаєтесь з нами. Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі в ефірі.